стріляла, ну, поки всі дівчата були на медицині, я з хлопцями проходила смуги перешкод, стріляла з автомата вже справжнього. У мене небагато пішло часу на те, щоб якось доказати хлопцям, що от я можу бути такою, як і вони, тобто на рівні. Тому мені простіше поговорити з товаришами, чим от дзвонити комусь із цивільних, бо не завжди вони зрозуміють, в принципі, все те, що відбувається у нас. Це такі люди, які ти просто навіть зараз рідніші за сім'ю. Просто. Тому що це ті, хто тебе розуміють просто на 100%, навіть 200%. І я дуже захоплююсь цими людьми, які можуть після такої втрати, ну, якоїсь частини тіла, далі функціонувати, далі якось жити з цією іскрою в очах по життю. Для мене просто головне, що якщо, не дай Бог, я помру, щоб це було різко. Щоб не було цього відірваних рук, ног, м'яса і ще щось. Тобто раз і все. Це нормально. Привіт, це «Плюс-плюс» подкаст. Я його ведучий Сергій Гнезділов, військовослужбовець 56-ї бригади. У мене в гостях військовослужбовиця теж 56-ї бригади, позивний Руна, яка сьогодні буде говорити про об'єктивізацію жінок в армії і про те, наскільки важко їй служити, чи навпаки, може, і не важко служити в лавах нашої бригади. Привіт, Руна. Привіт. Скажи, будь ласка, коли ти вперше потрапила в армію і чому вирішила так зробити? Взагалі в армію я потрапила у 2018 році. Вирішила я піти в лави Збройних сил України, тому що мені так захотілося ще з класу. Я не скажу, що це була там мрія дитинства, ні. Але так з класу 9-го, коли в нас був предмет захист вітчизни вже ввели, коли там потім поїхали ми на полігон в 10 класі, я перший раз відчула автомат, стріляла, поки всі дівчата були на медицині, я з хлопцями проходила смуги перешкод, стріляла з автомата вже справжнього. І тоді я загорілася цим і зрозуміла, що це моє. І коли мені виповнилось 19, правда, тому що 18 я ще навчалася, і я пішла зразу до військкомату. Вау, супер. Ти потрапила одразу в 56-ту бригаду? Я поїхала в навчальний центр без відношення взагалі, без нічого. Я там пройшла фах, пройшла КМБ, і потім мені привезли відношення в 56-ту в 23-й батальйон. І відразу я потрапила в цю бригаду, в батальйон, і по даний час саме тут. Ти знаходишся в одному прям підрозділі весь цей час. Ти прям такий старічок в цьому підрозділі. Заробляю авторитет. Зараз ти вже заступник командира цього підрозділу. Головний сержант, командир відділення зенітного артилерійського взводу. По факту це є посада заступника. Так. Я просто так по-розумному сказала. Зрозумів. Скажи, будь ласка, як почалось повномасштабне вторгнення в твоєму житті? Тобто, от 24 лютого 56-та бригада вже була, в принципі, на бойових позиціях. Так. Що ти робила 24 лютого і де тебе застала новина про війну і як ти не відреагувала? Взагалі, в нас почалася ротація. 15 лютого ми зайшли тоді вже на ротацію. І в лютому, коли це все почалося, у нас за кілька днів вже почали там всіх повертатись з відпусток, тобто вже відчували, що щось назріває, і вже всіх почали збирати, і всі вже почали готуватися, ми були в готовності. Я тоді заступала зі своїм відділенням на одну із там вогневих, скажімо так, позицій, де ми вже чергували за 2 дні до цього, тобто до 24-го. І пам'ятаю, ранок 24-го ми сиділи на ЗУ, установка ЗУ-23-2, чергували, і 4 ранку, коли почав просто все гудіти навколо, ми зрозуміли тоді, що почалась війна. Потім вже хлопці по новинах ми почали бачити, що де як відбувається, і все. І тоді ми стали ще більше готуватися, тому що ми думали, що ворог, так як Донецький напрямок, він був постійно там, в зоні бойових дій з 2014 року. І позиції були укріплені, але ми думали, що ворог піде саме з того напрямку. Тобто ми готувалися прямо капець. Але почалося у нас прям такі бої, то весною. Десь це був вже квітень, березень-квітень. Не прям 24-го прям на нас пішов ворог, ні. Трошечки нас це затягнулося. Дякую за уточнення. Скажи, будь ласка, чи важко бути жінкою в армії і чи зіштовхувалась ти з об'єктивізацією жінок? Як ти з цим боролась і як зараз до тебе відносяться в твоєму підрозділі? Насправді, як для мене просто, то мені в армії було легко навіть з самого початку, в тому плані, що жити в колективі і все таке інше, тому що я сама зі школи-інтернат,
У Смілі я навчалась 10 років. Я завжди там жила в кімнаті з дівчатами. Тобто у нас завжди був якийсь графік дня, там навчання, потім прибирання, і ще щось, і ще щось. І завжди я була в такому режимі. Тобто я з дитинства була такою самостійною, тому що там всі такі діти самостійні і нас цьому навчали. Тому, коли я прийшла в армію, це, по суті, в мене було те саме, що і в школі, просто що не лише там дівчата, що тут був більше чоловічий колектив. І спочатку було так, важкувато там щось довести, що ти там сильна, що ти можеш там на рівні з хлопцями там чистити ті самі автомати, які важать, автомати не АК, а ЗУ, які важать там по 70 кілограм, де куча деталей. І спочатку хлопці такі там, відійди, там, не мішай, чи, нащо воно тобі, там просто будеш стріляти, наприклад. А я ні, я хотіла і чистити, і розбирати, знати, взагалі все. У мене небагато пішло часу на те, щоб якось доказати хлопцям, що я можу бути такою, як і вони, тобто на рівні. І не те, що доказати, знаєте, є така фраза, що там дівчина там каже, я доказувала. Я просто робила те, що я хотіла, і хлопці бачили, що мені це цікаво, і просто мені не вставляли, скажімо так, палки особливо, що там відійди, ні, ти не будеш там нічого робити, ти дівчина, будеш там бумажками займатися. Ні, я відразу була на бойовій посаді вже, відразу там. І на полігоні ми тренувалися, тобто я на рівні так само з хлопцями. Десь, якщо ми в палатках жили, то я там просилася, щоб бути з хлопцями. Хоча були такі моменти, коли сказали, дівчата будуть в одній палатці всі жити, там батальйона, а хлопці всі по інших. Тобто нас завжди там в кучі збирали дівчат, тобто така от ситуація. Мені це не подобалось, тому що я тоді вже звикла до своїх хлопців, мені комфортніше з хлопцями в колективі, чим з дівчатами, коли починається ранок, оці куча фенів, ті красять, ті ще щось просто, і ти просто просинаєшся вже від їхнього шуму. Мені було завжди простіше з хлопцями. І таких особливо проблем, як і в побуті, і по службі, в мене немає. І не було. Друзі, разом з командою «Громадське» ми робимо для вас цікавий та якісний контент. Підписуйся, став вподобайку. Не забувай поширити це відео в своїх соціальних мережах. Зараз вже минає другий рік, закінчується другий рік після повномасштабного вторгнення. Війна – це, в принципі, дуже важка штука, і я знаю по собі, що в мене ці емоційні качелі, коли тобі дуже погано, і ти не знаєш, з ким поділитися, як вийти з цього психологічного стану, тому що довкола гинуть твої друзі, твої побратими, і це трапляється, в принципі, майже в кожному підрозділі. Як ти справлялася з цими емоціями, і як ти мотивувала себе йти далі і робити те, що ти робиш? Насправді, особливо так багато часу там сидіти і когось оплакувати, скажімо так, як є, там війна, це всі розуміють. Тобто багато часу оплакувати кожного загиблого побратима, товариша, там, свого підрозділу чи з іншого не було. Так, це тяжко, так, це дуже важко, тому що коли я поховала нашу посестру Оксану, я їздила прямо на поховання, це були мої перші такі похорони, скажімо так, загиблого товариша чи посестри. Це було дуже важко, я тоді дуже багато плакала, я приїхала, я була такою подавленою, і я сказала, що я більше ні на які поховання не поїду. Тобто, це дуже важко. І ти, коли приїжджаєш, ти просто починаєш себе загружати роботою. Тебе постійно виїзди, постійно якісь там справи по службі, скажімо так, у взводі, виїзди бойові, потім там зборка-розборка там зброї, там заряджання, все таке. Тобто, ти намагаєшся себе максимально завантажити якоюсь роботою, щоб не думати ні про що. А коли, наприклад, і є якісь такі, якісь думки, якими хочеться поділитись, то ми в основному тільки з товаришами все це і обговорюємо. Тобто я не дзвоню додому і не починаю там грузити якусь сестру свою, бо я спілкуюся в основному тільки зі своєю сестрою. І я не починаю їй говорити про якісь проблеми свої, про якісь переживання. Знаєш, Альонка, в мене сьогодні товариш помер. І це тільки тому, що в неї маленька дитина, щоб вона також не хвилювалася і не думала собі лишнього, не накручувала, бо вона в мене така. Тому мені простіше поговорити з товаришами, чим дзвонити комусь із цивільних, бо не завжди вони зрозуміють, в принципі, все те, що відбувається у нас. То якось я це все переживала сама. Так, поначалу, як тільки почалась повномасштабка, сон взагалі пропав. Тобто, було таке, що ми там по 2-3 дні не спали, не роззувалися взагалі. Коли почали, я ще вивозила, я не тільки там займаюся
тим, що я там їздю на виїзди бойові, а ми ще евакуювали дуже багато поранених, особливо на Пісках, як були. Ну, от прям дуже багато. Прям партіями. Там, у нас такий був бус евакуаційний, і ми просто по 10, по 11 чоловік там будь-якої важкості поранені були. От. Так, я І пам'ятаю. ти на це надивишся, да, понятно, що це все грузи, але потім ти приїжджаєш на позицію, і там знову є якісь питання, знову є якісь проблеми. Там то прийшли мобілізовані нові, кожного треба оформити, все пояснити, показати, що по фронту, яка взагалі ситуація, чим вони займатимуться. І, в общем, ти це грузиш роботою, і тоді ну, ці думки всі вони вже потім десь якось випливають, коли є вільна хвилина, і все. Є дві полярні думки. Перша думка про те, що ми пішли на фронт для того, щоб цивільний світ він залишився цивільним і щоб люди не знали, що таке війна. І інша думка, яка протирічить першій, вона каже про те, що цивільний світ має в першу чергу розуміти, що таке війна, і розуміти військових. То яка твоя думка? Чи взагалі можливо це розуміння у цивільної людини, що таке війна, що таке втрати? І чи дійсно зможе взагалі цивільна людина збагнути проблеми і бачення військових? Ну, я скажу так, от збагне тільки та цивільна людина, якої ця війна хоч якось трішечки там доторкнулася, в кого родич десь на війні, в кого там брати, сестри, понятно, там жінки. От. А ті, в кого це взагалі не торкнулось, вони цього не зрозуміють. От я коли навіть лежала в лікарні в Кременчуку, це було влітку, в серпні я з почками лежала, от. І нас привезли тоді другої партії, лише їм. Ну, почали вже розгружати, скажімо так, госпіталя, які в нашій області, і везли вже аж в Кременчук. І коли ми приїхали, просто ну, там лікарі взагалі не розуміли, взагалі, що війна, і вони такі кажуть, ми не думали, що там от все так насправді, що там вбивають, що там от без рук, без ног їм привозили людей, і ну, вони взагалі в шоці були. І потім вони на прощання сказали, ми от не хочемо, щоб нам більше возили. Кажу, ну, а будуть, що зробиш? Ну, тобто, дуже шкода, що не всі цивільні розуміють, що війна. І вони цього не зрозуміють, я впевнена. От якщо взяти вже області, які подалі звідси, то в людей вже зовсім інше життя, вже менше цієї підтримки відчувається, коли на початку, да, там, коли це торкнулося усіх, да, там, коли почали ракетами бити по всім містам, ну буквально, да, там, коли почали люди переїжджати, там, хтось десь до себе когось підселяв, заселяв, ну, тобто всі згуртувались, там, бігали по цих підвалах, по метро там ховалися всі. Тоді це було згуртовано. Зараз вже всі розслабились там, зараз всі вже забувають, і зараз набагато менше відчувається, ну, дуже, навіть зовсім мало відчувається ця підтримка, яка була от на початку. Як боротися з цією проблемою, коли цивільні, по факту, я теж абсолютно з тобою погоджуюсь, що дійсно тил, може він вже не такий, як на початку війни. Як боротися з цією проблемою, як набути? Ну, я думаю, що потрібно, от, навіть якщо взяти так більше таких от сюжетів, потрібно людям більше показувати, що війна продовжується, що вона є. І ще є велика от проблема, ну я так вважаю від себе, що є багато військових, які от коли виїжджають десь в цивілізацію і спілкуються там з якимось, ну, будь-з ким, з якими людьми, і вони дуже якось, як це сказати навіть, не знаю, знецінюють самі свою роботу, коли кажуть там, о, та нам там легко, та ми цих підерів крошимо, взагалі там на ізі, у нас втрат немає, ти що, ми там красавчики. І люди думають, так а що їм тоді допомагати? В них все добре, в них все є, типу, ну, все, вони там кажуть, що так, все, зараз на раз-два, там вони всі ваньки, туди-сюди. От я кажу в цьому плані, що коли от є такі розмови, коли от військові виїжджають, хвастаються тим, що у нас все класно, все чудово, і люди ну, так і думають, що воно так і є. І дуже багато я і зустрічаю і в Інстаграмі такі от сюжети, коли от військові там розказують, що все класно. Хоча насправді ж ну, не все класно, у нас багато втрат, і дуже багато. І ну, це приховувати якби і не можна, і не зможемо. Тому що всі ми бачимо також пости там, з кладбищами, з усім. Там. Ну, і я ж кажу, я сама ховала свою посестру, і це було в Запорізькій області, і там також було кладбище, воно в селі, там в маленькому селі, але воно також забите було прапорами. Коротше. Скажи, будь ласка, все ж таки прийшов цей час для загальної мобілізації, для більш, можливо, жорстоких умов
для мобілізації людей, які мають замінити тих людей, які 2 роки або там більше боронять цю країну. Чи все ж таки ми маємо випрацювати якийсь механізм розмови, механізм, можливо, заохочень для того, щоб люди, які зараз знаходяться в тилу, пішли і поміняли хлопців та дівчат, які боронять нашу країну вже доволі тривалий термін. Вони дуже втомились, їм потрібно лікування, ну майже всім, хто зараз знаходиться. Їм потрібен відпочинок, реабілітація. Що робити з цим? Ну, я скажу так, що я так за те, щоб була вже якась підміна, хоча б частично, частково постійно там були якісь нові мобілізації, тому що зараз, ну, не будемо також скривати, да, що не вистачає людей в підрозділах, особливо в піхоті, в ротах. От. Тому це було б добре, якби знову, не знаю, чи оголосили це якось більш, не те, що суворіше, не те, що бігати по вулицях, да, там людей за шкірки хватає, як це робить військкомат, але якось заохочувати людей. Насправді я вже навіть не знаю, звісно, як заохочувати чоловіків, тому що я, от коли я повторюсь, була в Кременчуку, і вже коли мені стало краще, я там виходила в місто, ну дуже багато, скільки просто здоровенних кабанів гуляє, скажімо так. І ну, їх взагалі не цікавить, що там відбувається. Я розумію, да, там в кожного вдома діти, сім'ї, але ж і ті, хто військові тут, у них також є сім'ї, діти, і їм також потрібна заміна. Також хочеться на якесь свято потрапити додому чи на якийсь день народження. Ну, тобто заміна потрібна, але, на жаль, якось це у нас все йде повільно і якось неактивно. І я не знаю, як мають придумати це заохочення для нових військових, скажімо так, щоб це все зійшло з місця, щоб військові, які зараз дійсні, мали хоча б трошки відпочинку і якоїсь перезагрузки. Тому що це справді важко, коли, наприклад, я, наприклад, служу вже 6 років, буде ось через місяць. Всю повномасштабку я завжди була на позиції. Ну, з 24 лютого я постійно з хлопцями на позиції, постійно ми працюємо. Тобто відпустка була в мене в минулому році 4 дні. 30 числа мені подзвонили, що 31 грудня виїжджала назад, і я в 3 ранку, тобто в новорічний ранок, чи як це назвати, я вже їхала на позицію. У нас була нова ротація, я вже їхала на позицію. Тобто, а моя сестра надіяла, що я там залишусь хоча б на Новий рік. Ну, тобто, і таких випадків багато, коли військові, які віддають себе просто повністю цій службі, повністю цій справі. І стає трішки не те, що обідно, а якось неприємно, коли ти чуєш і бачиш, що багато хто відмовляється йти. Просто не хочуть. Просто відкупляються, просто купують справки, там, що вони непридатні, недієспособні і що хочеш, там приписують собі всякі болячки. Хоча насправді ж... Ти зневажаєш цих людей, які так роблять? Чи в тебе якийсь інший механізм комунікації з ними? Та не будемо скривати, звісно, зневажаю. Тому що я бачу, як втомились мої хлопці, да, там, я бачу, як кожен хоче відпочити, кожен хоче до сім'ї. А там ходять якісь, вибачте мене, ви живете ж в цій країні, да, там, то чому має бути якась заміна, має бути якесь розуміння і має бути якесь прагнення до того, щоб і далі жити в цій країні, ти маєш її захистити, хоч трішки якоїсь участі мати. Я не засуджую лише тих чоловіків, є дійсно чоловіки, від яких більше користі в тилу, які там шукають машини, приганяють. Там дуже багато всякої волонтерської допомоги йде від них. Але ця ж кількість невелика також. Тобто, а всі інші – це ті, хто ховаються, ті, хто там десь по селах роз'їжджаються, де там військкомат не знайде, як у місті. І все таке. Тому так, я зневажаю. Твій підрозділ за весь цей час, 6 років – це насправді величезний термін. Я служу з 19-го, тобто це... У мене в лютому буде 6 років, да, вже. 6. У мене буде в березні 5. Але 6 років – це величезний термін. Чи став твій підрозділ для тебе реальною сім'єю, без якого доволі таки важко жити? І, можливо, навіть після війни це буде приводом для того, щоб обдзвонювати цих людей, зустрічатись з ними і згадувати, можливо, навіть згадувати ці часи з якоюсь певною теплотою, тому що, насправді, я помітив за собою, що ми навіть на війні знаходимо щось тепле і щось хороше. Звісно. І ми якось навчились так в цьому найгіршому, що може трапитись на планеті, знайти своє.
Звісно, за 6 років цих я вже звикла до свого підрозділу. Дуже. Ну, це прямо у нас не те, що сім'я, я не знаю, це прям найбільша моя сім'я, яка в мене зараз є, тому що найбільше часу ми проводимо один з одним. Тобто навіть не з сім'ями, да, там, як це має бути. Ми всі завжди разом. У мене є кілька військовослужбовців, ну, товаришів, які взагалі от від самого початку, да, там, ну, тому що постійно люди міняються з роками, скажімо так, військові. Одні звільняються, інші переводяться чи ще щось. Але є ті, хто взагалі зі мною від самого початку. І ну, це люди, з якими можна поговорити про все. Коли тобі погано, коли тобі добре, коли ти за щось радієш. Вони за мене там радіють. От. Ми святкуємо дні народження там один одному. Ми завжди робимо подарунки там кожному військовослужбовцю. Да? Там у нас є якийсь свій бюджет взводу, ну, коли ми там, ну, нас так організовано. І ми кожному на день народження робимо подарунки. Це в нас обов'язкова прям традиція у взводі. От. І, звісно, я дуже сумуватиму за ними всіми, якщо... Ну, я не планую йти з армії взагалі-то. Я планую служити до. От. Але я завжди сумую, коли хтось там від нас переводиться, чи йде на дембель, чи як там правильно сказати. Так. От. І ми зідзванюємось потім все рівно. От, там, досі ті, хто від нас перевелись, там вони дзвонять, питають, як справи, по відеозв'язку можемо поговорити. Тобто це такі люди, які ти просто навіть зараз рідніші за сім'ю. Просто. Тому що це ті, хто тебе розуміють просто на 100%, навіть 200%. Це ті, хто тебе підтримують в будь-яку хвилину. Там, це ті, хто, якщо тебе, не дай Бог, поранить, вони тебе з собою просто прикриють, винесуть, вивезуть, куди б не потрібно було заїхати, в яку сраку, скажімо так. От. І навіть скажу стосовно цього, що ми коли вивозили поранених, і от коли я вивозила поранених інших підрозділів, там, це все якось на автоматі. Так. Ти там бандаж, турнікет наклала, там десь когось рука, нога відірвана, ти якось це сприймаєш взагалі просто як роботу, що це потрібно зробити. Але коли поранило, наприклад, одного з моїх товаришів, мені його ввечері привели на позицію і кажуть: Віка, заспокой його. Ну, там, а хлопчина був трішечки молодший мене. Я заходжу в яму, ну ми тоді по ямах жили, от, і кажу: Слав, ну що таке? А він просто сидить і реально плаче, от прям людина плаче. Я не хочу вмирати, я не хочу погибати, там, я не хочу статися інвалідом, і все таке от мені говорить. Я ж починаю його заспокоювати, що ми самі це вибрали, що ну, да, от так стало, що війна, треба до цього ну, якось простіше відноситись, тому що це наша робота, по суті. От. І ми з ним поговорили, я його ніби заспокоїла, кажу, що завтра тебе вивезуть в тил, будеш займатися документами, ну, тобто в нього це добре виходило і до цього. От. Все, ми розходимось, і на ранок починається обстріл градами. І один із снарядів залітає, прямо, ми жили по ямах по різних, тобто там від кожної там, може по 20 метрів дальність. І один зі снарядів залітає прямо в його яму, де він жив. Просто. Ну, я не знаю, чому так сталося. Коли закінчився кожен обстріл, ми постійно вискакували і перевіряли яму кожного, чи всі живі, чи все ціле. А цей раз тільки закінчився обстріл, і я просто чую крики зверху, там Віка, Віка. І мені приводять його в мою яму. Получається, снаряд провалив прям от перекриття, там було бетони, шлакоблоки, арматури ці висіли. І йому пробило повністю голову, там дирок 5 було, коли я от мотала його. Він носив лінзи, в нього лінзи прикипіли до очей. В нього було опік тіла ну, від температури після прильоту. І я от стою, мотаю голову, а він отак весь час так просто «Помогіть». Він тебе не чує, не бачить, він просто так 20 разів отак тобі кричить. Це в тебе вже самої їде дах просто, бо це твоя людина, скажімо, це твій побратим, і це було дуже важко. Я його поки перемотала, потім почався знову обстріл, але його потрібно було вивозити, тому що він міг би і не дожити. У нього були дуже складні травми. Слава Богу, він вижив. Я його передала медикам, його стабілізували, все добре. Зараз він за кордоном, його батьки забрали. Ну, тобто зі службою все у нього. От, я до того, що я просто потім, це був єдиний раз, коли я плакала за всю і за службу, і за повномасштабку, бо я потім просто повернулася на позицію, залізла в яму, сіла отак, оперлась об стіл і просто заплакала. От просто. Потім така чую тишина, ну а хлопці були вже в ямі теж. Чую така тишина, я просто повертаюся, вони на мене всі дивляться, я думаю, все, Віка, собирайся, бо якщо вже понікла ти, скажімо так, то ну, це капець. Бо я ніколи, ну взагалі, я така все бодрячком, всіх там, та все буде добре, десь там прилетіло. Та це, ну не партися, кажу, там рандомні просто прильоти. Ну і так постійно заспокоїла. І коли вони бачили, що я спокійна, ну тобто я дівчина, да, там, і якщо мені нормально, то значить все буде добре. А той раз я заплакала, і от вони всі така тишина. І потім я заспокоїла їх, кажу, все буде добре, працюємо далі, тому що я розумію, що може бути виїзд, а тут розклеїлась я, якби, ну, коротше, це капець. То, звісно, так, своїх хлопців, ну, зі своїми ми просто як сім'я, і я думаю, що так і в нас буде і надалі.
Нас це так влаштовано. Тобто по-іншому тут бути не може. Коли ти з людьми, скажімо так, їсиш з однієї тарілки, да, там, ти знаєш про проблеми один одного, в кожного просто, ти чуєш телефонні розмови там, і сім'ї. Ми дуже багато хто один в одного знайомі там, з дітьми, там, з дружинами. Мені дуже часто дружини товаришів моїх там підписані на мене і в Інстаграм. І коли хтось із моїх товаришів не виходить на зв'язок, вони мені пишуть, там, Вік, у вас все нормально, там, бо щось там Саша не виходить на зв'язок. Я кажу, так, привіт, там все добре. Ну, тобто, і отак багато випадків, тобто, коли дружини моїх товаришів дзвонять, просто запитують, чи все добре. От нас такі ж, наскільки близькі стосунки. Що тебе найбільше дратує в армії? Ми поговорили про такий пласт. Насправді, дякую тобі, що ти ділишся цим, тому що це важливо. І важливо, щоб військових сьогодні чули. Саме тому ми і запустили «Плюс-плюс подкаст». Саме тому «Плюс-плюс подкаст» сьогодні є мікрофоном для військових, яким є що розказати. І я вдячний вам за те, що ви розповідаєте, сидячи тут, свої історії. Якщо у вас є цікава історія, ви також можете написати мені в Facebook або в Instagram, і ми обов'язково запишемо випуски з вами. Скажи, що тебе найбільше дратує в армії? Найбільше мене дратує це те, що, на жаль, але дуже багато вставляють в палок у нас, скажімо так, палки в колеса у самій системі внутрішній нашій. Тобто, коли, щоб, наприклад, попросити якусь запчастину там, до машини чи ще щось, це все йде через бумаги. Оці всі журнали зараз, які зовсім не потрібні, там, якісь книги перевірок, там, якісь акти, ще щось. Тобто, озброєння, якщо воно йде на ремонт, це потім дуже довго чекати. Наприклад, його вже можуть зремонтувати, але весь оцей бумажний коловорот, він просто затягується. Десь щось, якась одна буква не так, тобі всі ці акти повертають, а там просто такі пачки бумаги. І замість того, щоб ця вже установка в мене вже була працювала, я вже могла б раз 20 на ній просто відпрацювати. Вона просто стоїть готова, зроблена, але все не так, все впирається в документи. І насправді це дуже тормозить взагалі весь процес роботи. І це найбільше і бісить, тому що ти потім сидиш, в тебе днем виїзди, ввечері ти сідаєш, пишеш ці бумажки, щоб швидше забрати якусь свою установку з ремонту. Потім ці бумажки везуть в одне місто, потім в друге, в третє. Звісно, заправка за свої кошти, все таке інше. Тобто, наскільки багато вставляється палок, що з цим ми не виграємо війну. Тобто це потрібно якось, хоча б на стан повномасштабної війни, хоча б це все якось спрощувати, ці всі процеси. Оптимізувати якось ці процеси. Так, якось його скоротити. Там, наприклад, не 25 тих листків чи томів, я скажу, навіть на одну установку, а просто якось це все скоротити, спростити, або щоб були якісь люди, які будуть просто це все писати, цим займатися, а не у нас в підрозділі це все робиться. Тобто замість того, щоб поїхати відпрацювати, ми сидимо, бо нам треба приготувати акти. І це дуже тормозить, це дуже впливає на... Та й взагалі навіть на емоційний стан. Тому що я сиджу і зла, бо в мене немає чим працювати. А воно стоїть готове, зремонтоване, але його не можна забрати. І це дуже бісить, дуже злить. І все. Плануючи пов'язати своє життя з армією, ти можеш відповісти на запитання, чи можливе кохання на війні або в армії? Та, звісно, я ж дуже багато бачила випадків. Є багато випадків. Зараз скільки одружень взагалі-то, навіть під час повномасштабного вторгнення збільшилась процентність одружень. Все це можливо, але ж дуже часто воно і заважає. Наприклад, якщо ви особливо з різних підрозділів, там, ти переживаєш за нього, він за тебе, а ще якщо ти, наприклад, бойова, і оці переживання, це можливо, але це складно. Тобто треба бути до цього готовим. І не дай Бог комусь там, наприклад, втратити один одного. То це можна сказати, що ти тоді вже втратив двох, тому що друга людина емоційно просто цього не витримає, якщо це було справжнє кохання. Тому, наприклад, я зараз дотримуюсь тої думки, що я не можу розтрачатися і на те, і на інше. Я хочу робити щось одне і робити це добре. Тобто зараз в мене на першому плані служба. Я планую служити і надалі. Тобто я маю і вищу освіту, і закінчила військову кафедру. Тобто ось може, скоро там чи не скоро отримаю молодшого лейтенанта. Не знаю, чи доведеться мені полишати підрозділ чи ні, але не хотілося б, звісно. Останнім часом ти почала активно вести блог свій, ти його ведеш в Інстаграм, в Тікток. Скажи, будь ласка, цей блог – це необхідність? Чи це більше, про віддушину, про якийсь, можливо,
Ну, про якесь хобі, та? Яке тебе трішки відволікає від реалій війни і яке дозволяє тобі змінити, можливо, трішки свою діяльність, та? Трішки провітрити голову. Ні, насправді це не так. Ну, тобто, так, в мене зараз, скажімо так, підвищилась кількість підписників, але це все лише заради користі. Тому що в мене весь блог, він військовий. Тобто в мене немає там чогось цивільного чи ще щось, тому що я постійно на службі. І в мене там, я показую там, скажімо так, свою службу такою, яка вона є. Там умови, в яких я живу, там наші виїзди бойові, там як ми повертаємося, як ми між собою спілкуємось, там свого Шоника, Ротвейлера, це мій пес. І особливо це зараз вже користь від цього блогу, тому що там підписників виросло трішки. І коли, наприклад, у мене був збір для мого батальйону на антидрони мобільні, тобто для протидії FPV-дронам. Це був збір на 1 200 000. І коли мій командир коли він сказав мені, що відкриваємо збір для батальйону, ти його будеш вести. А я кажу, добре, яка там сума? Ну, я думаю, 1200-300, він каже, 1 200 000. Я охреніла. Але потім я почала думати, як це все осилити. Тому що зараз підтримка тилу, візьмемо, скажімо так, вона стала дуже слабкою. І це все мені вдалося лише через те, що, наприклад, днем ми їздили, виїзди, робота, постійна підтримка піхоти вогнем. А ввечері я просто приїжджала, я так відкривала Інстаграм, і я відкривала в новинах якихось наших уже блогерів, якихось там зірок, поп-зірок. І я починала просто кожному виписувати текст, скидувати, що ми збираємо, просто просила поширення. І отак це могло просто бути, я вже не знаю, скільком я людям писала, дуже-дуже багатьом. Дуже багато хто відмовляв, і це неприємно. Коли ти просто просиш поширення. А хто відмовив? Ой, та дуже багато. Наприклад, не те, що відмовив, а навіть не прочитали, а були ті, хто прочитали, і все. А були ті, хто реально Аня відмовляв? Трінчер, Волошин, отакі всякі. Потім писала і Тіна Кароль, і Квітковій, і всім. Дуже класно, мені було приємно, коли Женя Кот, він погодився, прям поширив, дуже класно це зробив, розписав, розказав. Андрій Хливнюк, лідер гурту Бомбокс. Ми і досі спілкуємось, він мені недавно написав, Віка, що вам потрібно для батальйону, що ви зможете поставити на баланс, я зараз пишу, в нього є свій фонд, я написала, що нам потрібні мавіки. І мені було дуже приємно, коли є підтримка таких людей, тобто, що такі люди не бояться зробити поширення і хоча б цим допомогти. Вони, я не знаю, чому це комусь складно чи ще щось, але ж ти зробиш поширення, мені вже буде приємно, я вже буду бігати хлопцям кричати, бо я за кожного, хто якийсь блогер робив поширення, я кажу, хлопці, дивіться, зараз збір, навірно, зійде з місця, тому що така-то людина, такий-то блогер поширив мій збір. Ваш збір вже закритий? Так, я його закрила за трішки більше, ніж за місяць. Ага. І вже ми закупили антидрони, ми вже перекрили свою, скажімо так, частину фронту. І вони насправді дуже дійсні. Дуже класно себе зараз показують в роботі, тому що немає жодного прильоту FPV-дронів по позиціям, відколи стоять ці антидрони. Також цей антидрон є і на моїй установці С-60, на якій я зараз працюю. Тобто я не тільки на ЗИУ-232, а й на С-60. І працюють. І я дуже рада, що є такий результат, і що він був не дарма, тому що це було реально складно, і що це вийшло, і що воно все в роботі, і що воно насправді працює. Тобто це прям взагалі клас. Я дуже радий, що в принципі є військовослужбовці та військовослужбовиці, які показують своє життя без прикрас. Я тобі вдячний за це. Я підписаний на тебе в Інстаграмі. Я дивлюсь, я слідкую за твоїми дописами. Напевно, їх менше, ніж в Тіктоці. В Тіктоці я, в принципі, не активний. Але, як вже згадано було вище off the record, ти інколи проводиш невеличкі прямі ефіри в Тіктоці. Які найтупіші запитання тобі задавали цивільні люди? Я колись, напевно, ще зніму відео окреме стосовно тупих питань, топ-10, тупих питань. Тому що це капець. Перше, такі... і зразу видно, що задають ці питання цивільні, а не військові. Тому що військові це розуміють. Перше і взагалі не тільки... саме тупе питання прям... Від початку моєї служби, чи не пристають хлопці до мене. Потім, де ми купаємось? Чого ти така чиста сидиш? Я кажу, ми ж не бомжі. Ми якось приїхали, і я завжди кажу, я не в піхоті, я в артилерії. Тобто в нас є якийсь хоч час построїти собі, збити з цих досок душ і ще щось, помитися. Тому що, якщо є можливість, чому б і ні?
Потім тобі питання, там, як тебе мама пустила на війну, а що ти там взагалі робиш? А ти медик? От, не знаю, чому мене постійно питають, чи я медик або я снайпер. Я кажу, ні. Та й взагалі дуже багато тупих питань, просто аби їх згадати. Коли закінчиться війна, це взагалі прям саме топове. Я кажу, коли? Ну, позвоніть Залужному чи пану Володимиру, і запитайте. А не питали, звідки в тебе інтернет, наприклад? Да, звідки світло, звідки інтернет, да. І от це зразу видно, що питають цивільні, тому що як ти все сидиш в якійсь ямі, в погрібі, і в тебе є інтернет? Або там, і дуже багато всіх, хто думає, що в кого є військових інтернет, то вони десь в тилу, значить. Тобто люди не розуміють, що в посадці може бути інтернет, що є таке поняття, як Starlink, є таке поняття, як генератори. Так. Екофло. Екофло, да, і оці всі штуки. Тому таких питань дуже багато, і я вже, зараз я вже не звертаю уваги. Я, наприклад, коли заходжу на трансляцію в TikTok, я з цього також маю користь, тому що я там говорю, намагаюся говорити про збір. Минулий мій аккаунт заблокували саме через збір. І я там стала вже з обережністю про це говорити, але здвиг іде. Тобто я, наприклад, за одну трансляцію люди донатили, наприклад, я там годину посижу, і там було так, що там 1030 задонатили, поки я сижу, розказую, що, для чого. Стараюсь без всяких прив'язок, без всяких там, де воно буде працювати, по чому буде працювати, чи взагалі як і що. Просто людям нагадую, там, відповідаю на якісь їхні питання, які їх цікавлять про мою службу, і вставляю, скажімо так, що у нас збір є, там, в шапці профіля є банка, тому що номер карти ти ж не прикріпиш, TikTok ж це блокує. Так, він блокує. Так. І так, це коли є час, наприклад, особливо вночі, або ще тобі питання, коли сидиш на трансляції, а чого немає звуків прильоту, а чого немає там, що так тихо? А я кажу, а ти думаєш, що коли будуть прильоти, я буду зараз трансляцію запускати, це ж по-дурному буде. Такі от людей питання. Насправді, я тобі хочу сказати, це дуже поширене запитання стосовно прильотів. І я думаю, воно має якийсь сенс в цивільній голові, тому що я дуже часто бачив, як хлопці, які там на полігоні, наприклад, сидять, вони роблять трансляцію і кажуть, що це чуть ли там не в пеклі війни на фронті. Да? І тому, хтось там з цивільних дійсно вважає, що під час якогось бомбардування ти будеш сидіти і проводити для всіх такий, невеличкий шоу. Як тебе бомблять? Ні, просто був прикол, що я запустила трансляцію, це ж так було доволі пізно також по часу, і почався обстріл у нас. І просто мені зразу командир каже, Віка, все, туши, все, ти що, який ефір? Я зразу потушила, тобто десь, може, 1 чи 2 прильоти там застали, поки я наклацала ті кнопки, бо я ще до сих пір не можу розібратися в тому тіктоці нормально, І десь 1-2 прильоти, чи вони застали, і все, після того я більше так не вела, тобто не можна, і це не потрібно. А коли ти ведеш в спокійній обстановці, то люди такі, а ти взагалі служиш, а то ти взагалі там така, що ти так тихо, а що ти така чиста, і взагалі там, тільки чують, як мої хлопці хроплять. Яке в тебе відношення до смерті? Що ти взагалі думаєш про смерть? Та я не те, що там скажу, що я там герой, капець, але я якось не боюсь до цього. Я думаю, що всі військові, які свідомо йдуть сюди, не теж там мобілізовані, яких там притягують, скажімо так, як є. А ті, хто свідомо йдуть і свідомо тут вже довгий час на службі, тобто ті, хто служать як я, наприклад, там вже по скільки років, всі люди до цього вже свідомо ставляться, вони розуміють, що так може бути з кожним. Сьогодні ти є, завтра тебе немає. Для мене просто головне, що якщо, не дай Бог, я помру, щоб це було різко. Щоб не було цього відірваних рук, ног, м'яса і ще щось. Тобто раз і все. Це нормально. Тобто я боюся залишитись калікою, наприклад, там, особливо без ніг. От в мене це найбільше такий страх, що відірве ноги. Тому що я люблю активне життя, я люблю дуже спорт. Я завжди займалася спортом до служби, під час служби. Там я від нашої бригади їздила на змагання, на ОКАЙ, на сухопутку, по воєнізованому кросу. І завжди я підтримую фізичну свою форму, щоб потім мати можливість там тягати ті ж самі короба по 30 чи скільки вони кілограм, по 35. І автомати, які там 70 кілограм, які ми носимо, переносимо, там ленти ці з БК по 50 снарядів в одній ленті. Тобто, щоб мати можливість щось робити і допомагати хлопцям бути корисною з ними на рівні, то потрібно мати їх гарну фізичну форму. Тому для мене тема того, що відірве ноги, це прям така, що, думаю, краще хай уб'є раз і все, і не мучитись. Да. Але я дуже захоплююся людьми, які, я бачу, просто в мене є один товариш, якого я вивозила недавно 300-м, він пілотом був, і в нього просто зірвався в руках Mavic з тротілом, І я, коли приїхала на евакуацію, я навіть не узнала, що то він, тому що там просто був, скажімо так,
сплошна кров і все. В нього там мінус рука, мінус нога, мінус зір. Ну, одне око він точно зараз бачить, я ще далі не знаю. І я просто зараз дивлюся в Інстаграмі, він почав вже він мені, коли він вже зміг нормально писати, нормально щось робити хоча б одною рукою, він мені написав повідомлення, дякую, що мене тоді вивезла і все таке. І зараз я дивлюся, він вже на протези став, і от він прям живе тим, ну, він прям, в нього є така жага до життя. Тобто він взагалі не розстраюється з того, що в нього там немає ноги, немає руки. В нього є підтримка, в нього є дівчина, там, яка постійно з ним. В нього є підтримка від нас. Там, ми там, якщо потрібно, там, ми зібрали кошти, там, ще щось на лікування. І я дуже захоплююсь цими людьми, які можуть після такої втрати, ну, якоїсь частини тіла, далі функціонувати, далі якось жити з цією іскрою в очах по життю. Тому що я не знаю, як я, ну, якщо не дай Бог що, не знаю, чи я зможу себе взяти в руки, хоча я сильна, так, там, сильна духом, все таке, але не знаю, чи я зможу жити так, як і раніше, в емоційному плані. Тобто не в фізичному, так, і там, на протести станеш і підеш, але чи зможеш ти себе приймати такою, чи зможеш ти не соромитись цього там, і робити те, що ти робила раніше. Тому що я дуже боюсь, що я не зможу там займатися тим, чим я займалась раніше. Я майже всім задаю це питання, майже всім гостям плюс подкасту, і задам його тобі. Якщо можна було б відмотати час назад і не підписати той контракт, не піти в армію, ти б зробила це так зараз, знаючи про цей шлях, про ці 6 років, які ти прожила? Звісно. Та я взагалі, аби був контракт так написати, до кінця життя просто підписуєш. Я підписала навіть так закритими очима. Ну, тобто, це моє. Я це зрозуміла, і я просто від цього живу, я кайфую. Я навіть коли поїхала в відпустку, там це було 4 дні всього лиш, але я вже там на другий чи на третій день, я переживаю, там, дзвоню хлопцям, там, чи все нормально на позиції. Там, ну, це просто якась, не знаю, ну, хвора голова, напевно, вже. Тому що я переживаю, аби там без мене нічого не прилетіло на позицію, аби там не було якоїсь проблеми на виїзді, аби там їх не ловили, не супроводжали, як в нас це буває на виїзді. Тобто я думками постійно взагалі тут. Навіть ти виїжджаєш просто десь в місто, в цивілізацію, там, скупитися, ти все рівно там дзвониш, там, чи перший якийсь дзвінок, і ти вже переживаєш, що там сталося. Ти береш трубку, що там сталося, а тебе просто просять щось купити. Плюс-плюс подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї бригади. Посилання на збір в описі. Не забувай, що маленьких донатів не буває. Коли війна закінчиться, рано чи пізно вона закінчиться, ти підеш з армії чи продовжиш служити вже в такій в армії цивільній, так би мовити? Тому що... Ні, звісно, я продовжу служити. Я ж кажу, я планую пов'язати своє життя повністю от і до. От. І, ну, якщо, дай Бог, закінчиться для мене, ну, ця війна, скажімо так, нормально, тобто я залишусь такою ж людиною, з руками, з ногами, то я в будь-якому випадку буду продовжувати свою військову службу. А як же діти, плани на майбутнє, сім'я? Ти плануєш сім'ю? Я не знаю. Зараз я про це не задумуюсь взагалі, тому що ну, от в мене є пріоритет зараз тільки один. Ну, звісно, що може десь якісь там моменти, там хочеться якогось там, щоб... Стабільності, сімейного щастя, та, напевно? Чи... Та ні, не хочеться. Ні. Хочеться. З тобою погоджуюсь в цьому плані. Ні, для мене важливо, от, щоб я займалась тим, що мені приносить задоволення, що якось мене наповнює і від чого є користь. Наприклад, от я зараз відчуваю і я знаю, що від мене є користь. А у тебе є якась нереалізована мрія, яку б ти хотіла б здійснити? Наприклад, поїздка кудись або щось такого. Те, про що ти, напевно, довго мрієш, або тривалий час ти думаєш про це, про хобі своє, про якусь поїздку, про... я не знаю, що відбувається в твоїй голові. От щось про таке. В мене є таке, що я дуже люблю тварин. І мені хочеться от потрапити в якийсь заповідник, де отак я просто буду йти по полю, я не знаю, ці леви. Ну, от як знаєш, як в машинах ото їздять, там прокатують туристів. І я от хочу от саме от побувати в такій атмосфері, де поменше людей, де лише є тварини, є природа. От в мене от
така мрія десь поїхати далеко і де буде дуже гарно просто і тихо. Ти Все, не тобто була за кордоном? Чи За була? кордоном ні, я не Жодного разу? Давай, Петюнь. Мені подобається в Україні, я люблю свою батьківщину, я не рвуся десь щось побачити. Так, це добре для свого кругозору, там розширяти і все таке, але мене тут вистачає справ поки що. Так, я теж От. жодного разу не був за От. кордоном. Це Так. нормально, тому поки що мені подобається. І є ще, мені є ще що в Україні подивитися, те, що я ще не побачила. Тому поки я ще не дізнаю всю Україну, я в Карпатах навіть ні разу ще не була. Теж, на Який жаль. там за кордон? Теж, Як на можна жаль, ніяк пропустити не наші встигаю. Карпати і поїхати кудись? В Польщу, так? Да. Ні, я... Погоджуюсь. А, ще в мене є мрія, да. Хочу свій спортзал. От щоб якось це А де було саме ти хочеш свій спортзал? в Маріуполі. Да. А ти пам'ятаєш, який він був в Маріуполі? Конечно. Просто мені інколи він У нас там же ж сниться. ППД було, да. Так, так. От ми коли були на ППД, і була можливість там знімати квартири і після 6-ї там Так. жити як людина. Я в будинку зі шпилем знімав в одному на 3-му поверсі. Це біля драмтеатру, одразу ці 2 будинки зі шпилями. А, ні, я знімала Приморський район, от де видно вже море з 5-го поверху, от на 5-му поверсі була квартира. І ти зранку просинаєшся, ти виходиш на балкон, видно море. І видно оцей ЦСК Ні, як він правильно? Іллічовець. От, такий синя будівля велика. Там і спортзал є всередині, там є наружний стадіон. Я ж туди ходила в спортзал постійно після служби. От. І на море потім, тобто із подругою, там, із сослуживцями. Там. І якщо в когось день народження, ми також йшли на море. Там. І в нас навіть просто після 6 в нас є можливість поїхати просто в цивілізацію, там десь до себе на квартирі сидіти. А ні, у нас були постійно зустрічі там зі своїми товаришами, ну тільки вже там в цивільному. Але ми постійно все одно нас тягнуло там десь зустрітись, десь посидіти в нормальній обстановці. Так. От. Бо я думала, що це тільки у нас так. Ні, у нас у всіх абсолютно так. На День міста ми все одно одним кагалом виходили. І на пляж все одно виходили. Та ти там хоч не хочеш, ти зустрінеш, а так. потім заговоритесь і все. І який там вже... Там вже ніяк не замаскуєшся. Да. Маріуполь був не таким вже прям супервеликим містом, але він був дуже красивим. Так, Дуже. ми сьогодні... Парки нові, то як поробили, дуже класно, де... Площадь Свободи, Да. там, так, що там ще. Я вже так Коротше. насправді, Порохова вежа, там. Да, було там круто, Маріуполь. У драмтеатрі ми, до речі, ходили на концерт 95-й квартал, як приїжджав. Безкоштовно давали концерт, так. А, для військовослужбовців, тоді, да. я пам'ятаю. От. Так, а на пляжу, я пам'ятаю, ми заховали з моїми побратимами пляшки пива крафтового справди. Бо реально ми дуже багато їх взяли з собою, ми там випили, скільки випили. І частину реально закритих пляшок цілих, ми їх заникали там на пляжу. І мій найкращий друг, який отримав поранення, який вже інвалід війни, він списаний з армії. Ми з ним сміємося, що колись ми потрапимо в Маріуполь і там знайдемо ці пляшки і вип'ємо. І у нас тут як було почався оце ж коронавірус, коли тоді почався. І тоді з нашого батальйону, я думаю, так і з інших було, що залучали з поліцією патрулювати по місту ж. Я пам'ятаю, я також ходила в цей патруль, і я тоді Маріуполь пішки вивчила дуже добре. Ми тоді ходили там по 17-20 кілометрів, отак от просто ходили, наматували круги там і під морем, і біля моря, і по центру, де хочеш. То тоді взагалі Маріуполь так мені відкрився по-новому, коли ти пішки його обходиш. Так що, спогадів дуже багато і надіюсь, що ми його повернемо. Сьогодні у нас в «Плюс-плюс» подкасті була Руна, бійчиня 56-ї бригади. Ми з нею говорили про Маріуполь, згадували прекрасне, говорили про службу, про її підрозділ і про плани на майбутнє. Дякую, що залишаєтесь з нами.